Так, привіт, мої хороші друзі. Розповім вам сьогодні дуже цікаву інформацію, яка буде корисна для дуже багатьох тих, хто планує робити страховку на автомобіль. А на початку хочу вам комусь нагадати, комусь це буде, може, новина, хто вперше прийшов на мій канал. Особливо це буде стосуватися дівчат. Моя дружина Настя, вона майстер манікюру, вона вже вивчилась тут, має сертифікат, має право працювати в цій сфері. Тож, можете звертатися до неї. Я в цій темі дуже мало розуміюся, тому я лишу посилання в описі до цього відео на її інстаграм сторінку. Всі питання ви їй там можете задати. І вона вам розповість, яким вона там інструментом користується, що вона, які в неї розходні матеріали і тому подібне. Коротше, там подивитись, у неї вже є певне портфоліо, і мені здається, воно достатньо цікаве. Тому звертайтеся за посиланням в описі до цього відео. Також хочу нагадати, що я займаюся автодопомогою у автопідборі, консультуванням з автопідбору. Тож можете до мене також звертатися, і в принципі, про це я, про деякі нюанси я вам наразі розповім, тож сідайте поудобній, додивіться ролик до кінця, бо там в кінці я дещо зауважу на одну дуже цікаву річ. Дивіться, з кожним днем все більше і більше людей звертаються до мене за якоюсь порадою по автопідбору, хтось користується моїми послугами, хтось просто просить поради, і деякі поради я даю. І разом з тим я набуваю деякого досвіду у оформленні страхування. Це така тема, знаєте, вона дуже багато і в мене в коментарях було, там, типу, що ти права не поміняв ще, бо будеш платити менше, і про це я також зараз розповім, що таке платити менше на канадському посвідченні. І яка різниця між канадським посвідченням по відношенню до іноземного посвідчення. Отже, дивіться, сама по собі страховка, сама сума, остаточна сума страхування залежить від, навіть я собі не уявляю, від якої кількості факторів. І більшість цих факторів рахує програма страхової компанії самостійно. Про деякі фактори, про деякі нюанси я дізнаюся кожен день, коли я роблю страховку людям, кожен день якась нова інформація приходить до мене. Отже, дивіться, перше, від чого, це таке, одне з, я вам намагатимусь бути стислим, бо можна про це розповідати дуже довго, буду стисло і найтакі важливіші нюанси я вам розповім, які вважаю за потрібне. В принципі, там більшість зовсім вони не нюанси, а такі, звичайна інформація, тож я на ній не буду зупинятися. Значить, дивіться, один з факторів, який впливає на остаточну суму страхування, це є місце проживання людини. Причому це місце проживання не просто там, наприклад, місто якесь інше. Тобто тут така і така тема, чим менше містечко, тим дешевше страхування. Причому там сума дуже сильно різниться. Тому, ребята, ті, які ви кажете мені, що, типу, от я робив страховку десь
в якійсь там, неважливо, в якій компанії, але в мене я там плачу 160 там, доларів на місяць, наприклад. Це навіть може бути повна страховка, але там є ще один дуже великий нюанс, про який я розповім майже в самому кінці. Там дуже цікаво. Отже, місто, в якому ви проживаєте, дуже-дуже сильно впливає на вартість, кінечну вартість страховки. Наприклад, я людям робив одним страховку, які живуть в Калгарі, але мають тимчасове житло, і вони вказали для оформлення страховки адрес проживання своїх друзів, щоб до них приходили листи від страхової компанії, і також це в них в базу вноситься як постійне місце проживання. База це так бачить, їх комп'ютерна база, маю на увазі. І от вони там вказали... Неважливо, здається, або Кенмор, а щось, напевно, на півночі, це Ейрдрі, чомусь мені здається, Ейрдрі то був. Вже не пам'ятаю, це десь 2 тижні тому було. Отже, їм нарахувала страхова компанія, до речі, в якій я, всі люди, які звертаються до мене за послугою по автопідбору і за послугою у допомозі оформлення всіх потрібних документів, там постановка на облік, страхування. Отже, всі вони обирають компанію AMA. AMA я її називаю, щоб було коротше, буду так далі і називати. Отже, вони обирають цю AMA. Про причини, чому обирають, я вам розповім. Але я вам можу вас запевнити, що дуже великої різниці між страхуванням у сумі в АМІ, яка не є типу найдешевшою, АМА, Allstate, Cooperators, навіть Millennium. І візьмемо який славнозвісний, дуже дешевий, але то насправді, я думаю, що то не зовсім так. Наткнувся я на одну компанію, яка називається Sharp. Sharp Insurance. В неї дуже-дуже гарні відгуки від клієнтів, тож я хотів в ній зробити страховку собі, але не зробив, тому що я вам розповідав у одному з минулих відео про те, що багато компаній відмовляють у страхуванні, у повному страхуванні, одностороннє без питань, у повному страхуванні людям, хто не має канадського посвідчення водійського. Отже, повертаємось до того, що люди обирають АМА. АМА. Значить, вони от саме в цій компанії людям, тому хлопцеві з Ейрдрі нарахувала, тобто він з Калгарі, реєструвався як адресу як в Ейрдрі, нарахувала повну страховку, повну, абсолютно повну, з усіма плюшками, $289 на місяць. Це дуже-дуже дешево. Наприкладі, от позавчора ми купували хлопцеві машину і купували у дядька темношкірого італійця, який тут 15 років проживає, він платить, ми купили Nissan Sentra, він платить платив за ту Nissan Sentra $3000 на рік, щоб ви розуміли. Він громадянин Канади, в нього є канадське посвідчення. Отже, йдемо далі. Зрозуміло, так? Тобто, той же ж дядько, він живе в Калгарі, в центрі міста. Далі, дивіться, вчора буквально я дізнався такий нюанс, що не тільки маленьке містечко має значення, а ще й район проживання у самому Калгарі. Це може відноситись до всіх, в принципі, міст і Альберти, і взагалі Канади. Такі нюанси мають місто бути, тому ну, це може бути цікаво для всіх людей, хто живе у будь-якій там провінції або місті. Отже, район, сам район Калгарі також має дуже велике значення. Тобто, їх програма, вона там алгоритм прораховує, в якому місці
саме в якому районі міста Калгарі найбільша, наприклад, кількість аварій траплялася загально, напевно. І от в тому місці, в тому районі страховка буде дорожча. Якщо ви живете в тому районі Калгарі, наприклад, як я, новий район Калгарі, там дуже низька аварійність, то там буде дешевше. Поясню, в принципі, так воно, напевно, і є, бо минула моя страховка, $240 я за неї платив на Chevrolet Equinox, і це була сума невелика. Невелика, бо людям рахували в інших районах на такі самі плюс-мінус машини, рахували набагато більше. 280 цифри були, 310, 308. Отакі були цифри. Тобто це залежало від того, це я вже вчора дізнався, це залежало від того, де живе та чи інша людина. Тепер до питання... самої вартості, чому десь роблять страховку дешевше, а десь роблять її дорожче. Там є дуже-дуже великий такий нюанс, пункт в договорі страхування. Зараз я вам про нього розповім. Але додам ще таку річ. Ті ребята, які, з якими ми вчора робили страховку, підібрали їм машину, зробив машина, був Chevrolet Equinox, але новіший 2010 року. Ми їм робили в АМІ страховку. Вони мають, увага, канадське посвідчення, вони тільки 4 дні в Канаді, але вони вже мають канадське посвідчення, бо вони мали посвідчення у Великобританії. Є там 9, здається, дружніх країн з Канадою, які, як це, власники посвідчень, яких мають право змінити своє посвідчення на канадське без, бо в будь-якій провінції, в будь-якому місті Канади змінити без екзаменів, просто один на один. В тому числі Велика Британія, там Австралія, Германія, це те, що я 100% знаю, вони входять в цю коаліцію, так би мовити. Отже, дивіться. Начебто так, дружні страни. Начебто, значить, можна було подумати собі, що у цих людей вже є певний досвід водіння в тій чи іншій країні, і типу він якби мав би прирівнюватись до канадського досвіду. Ребята, знову ж таки, як пояснив страховий агент, немає значення ваш досвід в будь-якій країні світу, окрім як досвід у Канаді. Ваша страховка буде зменшуватись по мірі набування досвіду водіння саме в Канаді. І з кожним роком вона буде зменшуватись. Тобто ви сьогодні купили страховку в будь-якій компанії, неважливо. Купили страховку, через рік ви будете її оновлювати, вам її вже порахують інакше, за іншою цифрою. І до чого я не дорозказав вам. Цим ребятам стала страховка на двох. Ой, $5300, здається, на рік. На рік. Там на двох. Ну, друга людина, вона додає десь приблизно порядком $700-800 на рік до загальної суми страхування. Отже, це повна страховка, така як у мене, $405 я плачу от за цю машину. Вони за Еквінокса будуть платити щось там 400 чи 80 чи що доларів на рік. Вони будуть платити, я вже просто не пам'ятаю, 5 тисяч, здається, 5300 баксів їм нарахували на рік страховку. Порахуйте самі, скільки це, якщо перевести, поділити на місяці
тобто у людей канадське посвідчення з досвідом водіння у Великій Британії, це дружня країна до Канади, так? Це не те, що дружна, це, щоб ви розуміли, може хто не знає, але Канада і Велика Британія і ще декілька, 11, здається, країн входять у Об'єднане Королевство Великобританії. Тобто ми, хто в Канаді живе, ви повинні розуміти, що ми живемо в королівстві, так? І навіть в цьому випадку людям не порахували досвід водіння у Великій Британії. Отже, не дуже велике значення має ваше водійське посвідчення, ваше походження вашого водійського посвідчення. Далі, найцікавіший пункт. Це вже відноситься, напевно, до тих людей, хто оформлювали тобто страховку через компанії, в яких немає офісів. Наприклад, та сама Millennium, вони роблять страховки онлайн через імейл-переписку, так би мовити. Я так само в них узнавав про страховку, і вони мені нарахували 3,5 тисячі доларів на рік. І дивіться, там були параметри, конкретні параметри, які запросив банк, щоб саме з цими включеними параметрами була моя страховка повна. Дехто мені розповідає, що а от я також повну страховку плачу там 200 доларів на місяць, а тобі нарахували типу 300 доларів на місяць, да, у тій Millennium. Але ж той Millennium ще й запросив у мене всю суму одразу. Всі 3,5 тисячі. Але ще й додав до того, що тепер, що відтепер вони мені можуть то все, що я попросив додати, тобто дати за наявності канадського посвідчення. Отже, на сьогоднішній день канадське посвідчення впливає тільки на те, що вам взагалі дали ту страховку. Бо на сьогодні я знаю тільки дві компанії, які на будь-яке посвідчення можуть дати страховку. Інші такі більш-менш компанії, які на слуху у нас з вами, вони не дають. Той самий Allstate, той самий Millennium, той самий Cooperators, той самий Sharp, вони не дають на неканадське посвідчення повне страхування. Одностороннє всі дають. Вибачте. Отже, є у повному страхуванні один пункт, який дуже-дуже цікавий і який дуже-дуже сильно впливає на ваше страхування. Перше. Даже не один, а там два, да? Я взяв з собою бумажечку, бо я не пам'ятаю, як воно на англійському звучить. Значить, по-перше, є страхування вашого життя, так? Якщо вказуєте 2 мільйони, то страховка дорожча. Якщо вказуєте мільйона, це мінімум, то страховка дешевше. Отже, зрозуміло, да? Іноді компанії ставлюють завідомо 2 мільйони, ну, вдруг поведетесь, да? І тому стає страховка дорожча із-за цього. Дехто на то не зважає і пофігу давайте, да? Це вам інформація до роздумів, щоб ви розуміли, що краще робити страхування саме знаходячись у офісі, страхової компанії, бо коли ви робите це у офісі, то вам страховий агент ваш чи менеджер, чи як він називається, він стає вашим. Той, хто вам робить, ви до нього і звертаєтесь з будь-яких питань на імейл або дзвоните, і він вам відповідає, допомагає у вирішенні будь-якого питання. Отже, мільйон страхування вашого життя, так? Я виставляю, всім раджу виставляти мільйон, ну, типу, це дешевше, там десь доларів 30-50 на місяць сума припадає. І ось саме цікаве, про те, про що, в принципі, компанії ніколи раніше мені не казали, і я про це вже взнав, оцю різницю, вже методом, так би мовити, дедуктивним, мені
сказав банк, щоб цей параметр був включений. І саме така сума, яку я зараз вам скажу. І потім я вже, знаходячись у компанії AMA, в якій я переробляв, якщо ви пам'ятаєте, страховку свою, переходив з Allstate на AMA. І от там саме я вже тоді зрозумів про цей нюанс. І після того, 27 числа, от кожен там дуже часто, я не буду казати, багато з тих пір пройшло людей через мене по автопідбору. І от кожен раз я стикався, люди все частіше почали собі робити саме повну страховку. І я вам всім раджу робити повну страховку, бо ситуація на дорогах дуже складна буває. Навіть для досвідчених водіїв. Отже, почали робити повну страховку. І частіше ми почали потрапляти на цей саме пункт. Він називається deductible. Я не буду зупинятись докладно на тому, що то є конкретно за пункт, але я вам скажу, що є деякий список страхових випадків, які входять от в той самий дедактабл. І от та сума, яку ви вкажете під тим самим дедактабл, ви мусите, от під одним, коли трапляється один із тих пунктів, які входять в цей дедактабл, да? Якщо ви попадаєте під цей пункт, ота сума, яка там вказана, ви мусите її, от приїжджає страховий агент на якийсь страховий випадок, так? І каже, цей пункт попадає під дедактабл. Ви мені винні заплатити от ту суму, яку ви вказали. І от ця сума одразу, тобто приїхала людина, каже, це дедактабл, ви йому відрахували. І сума йде від $500 до $5000. І яку ви вкажете, це на ваш власний вибір. Тобто при оформленні страховки ви вкажете страховому агенту, я хочу дедактабл $500. Логічно, так, вам же треба, якщо, не дай Бог, станеться цей саме страховий випадок, ви мусите винь да полож, як то кажуть, так? $500, логічно, це краще, аніж 5 тисяч. Отже, коли ви ставите $500, то ваша страховка, я вам так просто умовні цифри буду називати. Ваша страховка буде $450 на місяць. Коли ви ставите $5000, ваша страховка буде $250 на місяць. І тепер думайте самі. Або ви будете щомісяця платити $450, але, не дай Боже, попавши в аварію, одразу дістанете і дасте $500, які, в принципі, не проблема, да? Або ви будете платити $250, а у випадку якогось страхового випадку ви дістанете $5000. Задумайтесь над цим. Це дуже важливо. І коли ви дзвоните в ту саму будь-яку, в принципі, компанію і робите страхування онлайн, або по телефону, або ще якось, вам рахують страховку, ви ж не досвідчені, ви ж перший раз це робите, і ви не знаєте, що вам там рахують, і які є нюанси, так? Вони ж, встановлюючи суму $5000 дедактабл, вони не порушують ніякий закон. Ну, це нормально, так? А особливо у наступному випадку, коли ви дзвоните і кажете, порахуйте мені повну страховку, скільки то буде коштувати. Вони вам рахують, дзвонять, кажуть, $450 на місяць. Ви сідаєте на попу і думаєте, ого, кажете, а щось можна зробити, щоб було дешевше? Вони кажуть, так, без питань, щось там наклацали, або навіть вам сказали, я вам зараз збільшу дедактабл, і це зменшить вашу вартість остаточну по страхуванню. І таки збільшує дедактабл, $5000 ставлюють,
кажуть, $250. Ви, о, клас, все, ото мені підходить. Розумієте, так, про що я кажу? Ребята, будьте дуже уважні, я розумію, всі з вас, багато хто з вас недосвідчені. І повірте мені, навіть я, як людина, яка вже зробила, я не знаю, більше 20, далеко більше 20 автопідборів, із них, напевно, я не знаю, відсотків 90 я допоміг людям поставити машину на облік повністю зі страхуванням. І навіть я не повністю всі нюанси знаю. Я кожен день, коли приходжу в страхову компанію, сідаючи на крісло до страхового агента, я кожен раз дізнаюся якийсь новенький нюансик, розумієте? Якийсь він маленький, але новий нюансик. І що або зменшує страховку, або збільшує страховку, або просто я розумію, що ще впливає на те, щоб зробити страховку дешевше. Тож вам невеличка порада. Дивіться, якщо у вас є хтось знайомий, який вже живе в Канаді, але живе десь за межами Калгарі, наприклад, да? У якомусь маленькому умовному містечку, то домовтеся з ним, щоб вам просто не було так мучительно больно платити одразу великі гроші за страхування. Нехай ви просто скажіть адресу свого друга, домовтеся з ним, щоб це було можливо, щоб це було йому не напряжно. Так, ну, в принципі, напрягу там ніякого, просто йому будуть приходити листи на поштову скриньку до тих пір, поки ви самі не зміните адресу проживання. Але пам'ятайте, коли ви зміните адресу проживання, і це буде місто Калгарі, наприклад, це буде центр міста, а центр міста це, здається, один з найнебезпечніших районів, де трапляються аварії. Отже, саме там у вас страховка збільшиться. І неважливо, що ви вже ось там по 3 тижні тому підписали контракт, да? І вам сказали $250, ви переїжджаєте десь у даунтаун, і вам кажуть, ну все, тепер $350 буде коштувати. Щоб для вас це не було несподіванко. Ви можете домовитись на постійній основі, щоб ви були зареєстровані в страховій компанії на по адресі друга якогось, або подруги, або ще якихось родичів, на десь в якомусь містечку. Подивіться навколо Калгарі, які там є містечка, Окотокс, там той самий Ейрдрі, або Бальзак у нас тут є ще невеличке містечко. Багато Кокрейн, так здається. Ні, Кокрейн то далеко. Ну, неважливо. Коротше, знайдіть когось. Я вам просто, це така порада. І просто зменшіть собі за рахунок ось цього, зменшіть собі страхування. Але я вам не раджу ставити дедактабл $5000. Не будьте дуже самовпевненими. На дорозі в житті може статися що завгодно. Мені здається, що краще платити, ну ж таки, це моє особисте бачення. Я нікому його не нав'язую. Я просто роблю висновки з власних розсудів. Просто зробіть краще той дедактабл менший, менший, так, і платіть там, наприклад, $400-450 на місяць. Але вам буде безпечніше в разі, якщо ви, не дай Бог, попадете в якийсь страховий випадок, і краще достати там 500 або 1000. Ну, у мене, наприклад, 1000 я обрав, і це, в принципі, максимум, який мені дозволяла страхова компанія, тобто кредитна компанія, ця фінансова компанія, яка мене фінансувала, кредитувала, як хочете називайте. В мене був там порог до $1000. Тобто це було два варіанти. Або 500 вибрати, або $1000 дедактабл. Я не міг 2000, 5000. І знаєте, на той момент я не розумів різниці між 500 і $5 і 5000. А наразі я це розумію. І слава Богу, що сталося саме так, як сталося. І я обрав саме $1000. От.
Хоча, напевно, можна було б 500, ну, я платив би десь $450 на місяць, але б на, в, у якомусь випадку я б платив би $500 одразу. Але 1000, я також вважаю, це не дуже великі гроші, тому нормально, нормально. 1000 для мене також нормально. А ви там рахуйте самі, що для вас нормально. 500, 1000, 2000, 5000. Кожна людина різна. Отже, така вам, сподіваюсь, корисна, знову ж таки, інформація була. Дякую вам за ваші коментарі, за ваші підписки, за ваші лайки, за все вам дякую. Продовжуйте в тому ж дусі, підпишіться, натисніть лайк, оставте коментар. Хейтерам привіт, за кермом, бачите, сьогодні не знімаю, наругав мене один там, я думаю, та ладно, буду боятися, не буду більше, керуючи автомобілем, знімати відео. І не забувайте також подивитися в опис до відео, там є мої контакти, можете звертатися за автопідбором, або звертайтеся до моєї дружини за послугою того ногтьового сервісу, так би мовити. Дякую, наразі все, пока-пока.